Близько 11-ї години екіпаж патрульних отримав повідомлення про водія Рути, який мав ознаки сп'яніння. Автомобіль, де перебував один керманич, правоохоронці зупинили на вулиці Роменській. Інформація небайдужих сумчан підтвердилася. 43-річний водій маршрутки мав ознаки алкогольного сп'яніння. Йому було запропоновано пройти огляд на визначення стану алкогольного сп'яніння на місці зупинки. Водій огляд пройшов, результат – 2,5 проміли. Це у 12 разів перевищує допустиму норму. Втім, з результатом чоловік не погодився та пройшов огляд у лікарні, де підтвердили стан сп'яніння. Від керування водія відсторонили, йому загрожує штраф у 17 000 гривень і позбавлення права керування транспортним засобом строком на один рік.